Свого часу партію намагалися затягнути у Наумцова, але мали серйозну розмову з ними, тому що будь-яка партійна діяльність, вона звужує діяльність тої чи іншої людини, якщо вона займається іншою справою. Партію мають ті люди, які не мають конкретної діяльності. Є люди, які просто вони народжені бути агітаторами, політиками, догматиками. Це все потрібно для партії. Якщо ти займаєшся і любиш свою діяльність, вона просто піде на нівець, вона звузиться. І тому ми тоді домовилися, що якщо ви нас поважаєте, хочете, щоб ми звучали, ми партію ніяк не будемо, інакше ми зникнемо. Але ви виступаєте так само незалежно, якщо ви вас запросили інші опозиційні партії, наприклад, виступити чи все ж таки? Я достатньо активно слідкую за політичними всілякими перипетіями, які існують в Україні, які моя дружина перечувала ще прискіпливіше. І я, боронь Боже, казати, як люблять інколи казати, я голосував за того, тому що я не люблю того, менше зло. Боронь Боже, я свідомо вибираю, я можу, маю право помилятись, і це також великий подвиг визнати помилку. Але не протилежність. У мене є, може, широкий шлях, але не на 180 градусів. Я просто не міг підтримувати інші партії, тому що у мене там є дуже великі питання, які вони вирішити просто не в змозі. Не в змозі, і тим більше вони ще і все більше і більше напрашували там всіляких проблем, які просто я дивився і не розумів, заради чого вони це роблять, тому що вони втрачають як і рейтинг людей, яких менше знають, і звичайно, довіру тих людей, які там люблять копирсатися в політиці. Зі свободи легше найпростіша і найприродніша програма. Єдине, що зараз треба їм побажати, тому що тут є великі егоїстичні речі, звичайно, бо росте родина, ростуть діти. Це те, що, дай Боже, їм реалізація.